Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Доброго вечора, ми з України. 17.19 просто зараз у нас на годиннику. На календарі маємо неділю і 17 грудня, але ж на нашому з вами календарі, на календарі українців, це 662-й день повномасштабного російського вторгнення. Ну і це 662-й день інформаційного марафону в ефірі 24, який триватиме до самої, до нашої, до перемоги. Мене звуть Артем Авдієнко, я журналіст. З вами в ефірі 24-го протягом наступних 2 годин будемо говорити про події дня сьогоднішнього, про все те важливе, що сталося в Україні і з Україною в світі, про що саме, про що будемо говорити, зокрема, з поважними експертами, на включення яких в ефір 24-го очікуємо наживо. Зараз я коротенько проанонсую, але традиційно нагадую, що всі важливі новини – оперативно завжди можете отримати в телеграм-каналі 24-го. Як на нас підписатися, як нас в тому телеграмі розшукати. Про це просто зараз на своїх екранах. Ось, бачите, коротеньку інструкцію. Тепер до анонсу коротко про важливе. Російський військовий аеродром успішно атакований був сьогодні безпілотниками ГУР та СБУ. Йдеться про аеродром у Ростовській області, де дислокувалися бомбардувальники. Російські бомбардувальники Су-34. Росіяни пишуть про те, що 33 безпілотники українці на той аеродром відправили. Все, що відправили українці, росіяни кажуть, було збитим. Ну, але ж ми знаємо, що вони брешуть. Ми тішимося з того, що от ті бомбардувальники тепер от посічені українськими безпілотниками, потроху з'являються світлини з того, як там все відбувалося на тому аеродромі. Чекаємо більших подробиць, чекаємо конкретної кількості уражених тих от російських бомбардувальників. Путін тепер взявся погрожувати Фінляндії, каже, не мала ця країна з Росією, мовляв, проблем, але оскільки пішла тепер в НАТО, то будуть тепер від Росії, Фінляндії проблеми. Ну і знаєте, це той от випадок, коли собі кажеш та припиняй вже грозитися, давай вже ті погрози втілюй у життя. Це я до Путіна. Ну і Мар'яна Безугла анонсує зміни на законодавчому рівні щодо мобілізації. Хтось скаже, що там все жорсткіше буде. Я ж скажу інакше, там позакривають ті всі законні лазівки, якими нині мажори в Україні користуються. Ну, більш докладно про все це маємо можливість поговорити з ветераном російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман на зв'язку зі студією. Пане Олексію, радий вас вітати. Слава Україні! Пане Олексію, чи чуєте мене, бо якісь проблеми зі звуком? 1, 2, 3, 4, 5. Супер. Є, так? Так, пане Олексію, якщо можна, хотів би вас більш докладно порозпитувати. Тішимося з того, що ГУР і СБУ відзвітували про атаку на ростовський аеродром, де розташовані були Су-34 російські. Росіяни пишуть, 33 дрони ми туди запустили. Росіяни кажуть, все, що українці запускали, все було збитим. Менше з тим з'являються фотографії того, як посічені ці всі бомбардувальники. Все таки, поки там зрозуміти масштабів не є можливо, можливо, ви більше трохи знаєте. Ну і допоможіть зрозуміти. От мені цивільному здається, да, аеродром військовий має бути максимально прикритий. Радари мають стояти, бачити ті всі, ну, свої, да, літаки, ну і ворожі так само. Як так сталося, що ця операція була вдалою? Ну, якщо б пала зроблена з композитного матеріалу, тобто не з металу, а з чогось, ну, давайте, з фанери, наприклад. Бо чому всі так сміються з фанери, з картону? Я не думаю, що тут смішного. Це найбільш добра система стелс, картон і фанера, тому що вона взагалі не відбиває електромагнітних хвилі від радарів, які випромінюють, щоб знайти ціль. Відбувається електромагнітні хвилі від металевого, тому там, де має бути багато металу, ну там літаки і інше, які намагаються зробити горизонтальні площині, щоб не було вертикальних углів цих, щоб не відбувалися електромагнітні хвилі, фарбують певну фарбу, тобто роблять систему стелс. Фанера – це ідеальна система стелс, тобто те, що там є металево, це може бути двигун, і деякі компоненти, скажімо так, але вони настільки маленькі, що радіолокаційна станція, там є теж певні, ну, розрішення російської мови, тобто якщо менше чогось, вона просто може не побачити. Ну, якщо б летів, ну, простіше, підкована блоха, да, то вона теж металева, але б її радар не побачив. Це не дозволяє, радар не може таке маленьке побачити. Ну, я утрирую, звісно, БПЛА і наша такова там ефективно відбувача поверхня, це зветься вона відповідно більше, але вона достатньо мала, і не всі радіолокаційні станції російські можуть це поміряти. Тільки ті станції, які працюють в вже міліметровому чи в сантиметровому діапазоні. Ну, це зовсім далеко підемо. Давайте краще це не чіпляти, бо від довжини хвилі, звісно, теж залежить
можливість побачити ціль. Ну, дуже просто, якщо це 1 ГГц, це 30 см, а якщо летить щось 15, то він просто обогне і не побачить електромагнітну хвилю. Ну так, просто, щоб для ми всі це простіше зрозуміли. Тобто, тому, коли напередодні росіяни висміювали ці от наші IQ-400, да, вони казали, та що це таке за кукурузніки накліпалі українці, да, вони інакше нас називають, окей, але ми в ефірі, я не буду цитувати дослівно росіян. Коли вони вчора з нас сміялися, то сьогодні до них воно прилетіло, їм сьогодні вже не до сміху, правильно? Ви знаєте, зброя має бути некрасива, вона має бути максимально ефективна. Ну, російською, я пам'ятаю це прислів'я, швидко не зможу сказати по-українську, але красота – це вершина цілесообразності. Тобто, якщо річ, якась зброя працює ефективно, то вона красива. Ну, по-перше, це красиво. Тому якщо з фанери літять дрони, вони мають долетіти, принести вибухівку, певну кількість вибухівку, ну, з осколочно-фугасними бойовою частиною, щоб от робити такі руйнування, як ми побачили на світлині, і вони це роблять. Ну, вони сміються, ну, хай сміються, вони такі, ну, трошечки дивні люди. Простіше кажучи, наші ці безпілотники можуть долітати і на відстань більше, до 1000 кілометрів. І я хочу подивитися, як вони будуть сміятися, коли воно може там прилетіти в Кремль чи в Останкіна, от посміємося разом. Пане Олексію, давайте ще раз подивимося ці світлини, які маємо з цього аеродрому, і скажіть, на що звернути увагу, да? Де там пошкодження тих Су-34-х, бо ну, не надто цивільному, да, те все зрозуміло. І там на одній зі світлин видно, як над цим російським літаком розташована сітка, яка мала би теоретично захистити цей літак від українського безпілотника, але не захистила. От якщо можна, покажіть, будь ласка, іще раз ці світлини, ось цей Су-34-й, де там дивитися, де там бачити ураження, ну і сітку. Ви бачите, сітка там на самому горі, краєчок видно. Так, да, ну сітка, вона, ну це по великому рахунку можна вважати ефективно, тобто він має в неї ну, зачепити за неї та і не потрапити в ціль. То тут навіть я це теж, начебто, смішний захист, але це захист, який працює ефективно. А оці маленькі дирочки, ну це їм дуже довго буде, доведеться ремонтувати. Це не маленькі, не дрібні пошкодження, це серйозне пошкодження. Тим більше, що це крила. В крилах ми вже знаємо, ну, сам літаки, в них же пальне зберігається в крилах, тобто вони мають бути певні, ну, добре герметизовані. Тут там багато чого має бути з ними зроблено. Але якщо такі дирочки в крилах, то ну, це треба так просто не запаяєш. Тут, мені здається, тут серйозні ремонт роботи. Ну, навіть ще не дуже серйозні, але все одно от в такому вигляді літак точно літати не в змозі. Ну, він може злітити, але він же в один кінець, там розвалиться в польоті. Тому наша зброя, вона вкрай ефективна. Маленькі дрони, ну дивіться, наш флот просто пнаті з повітря на море. Прозвали москітним флотом, але цей москітний флот вигнав російські майже всі ракетоносці і переважно більше російських кораблів загнав Новоросійськ. Це перший випадок, коли армія без потужного флоту примусила відступати, тікати, ну, відносно потужний флот ворога. Так само, якщо наша БПЛА, нашу авіацію таку називуть москітну авіацію, то ці москіти можуть пощипати дуже суттєво. Наступні, я думаю, атаки треба на стратегічні бомбардувальники, на 95-й, 22-й, 160-й, їх теж треба таким чином, у великій кількості, такий рой, він може пошкодити так, що вони не зможуть підніматися, і тоді ми будемо вже, ну, буде важко дуже росіянам запускати оці крилаті ракети повітряного базування, ну, Х-101, Х-555, те, що вони роблять. Ну, а далі, я думаю, що можна і Міг-31К шкодити. В них їх багато, але і по кінжалам можна атакувати. Тобто, це зброя, як показують от практичне застосування, вона вкрай ефективна. Вона вкрай ефективна. Пане Олексію, росіяни зараз заспокоюють одне одного, мовляв, так кажуть, нічого страшного, в крайньому разі ми ці військові аеродроми перенесемо там іще там за 100-200, за 300 кілометрів. Ну, подумаєш, пишуть вони, да, зайву годину тому тій сучці доведеться летіти до України, до поля бою. Але чи правильно я розумію, да, годину зайву туди, годину зайву назад, і от за 2 роки, якби ще 2 роки тому їм довелося подібне робити, то до цього часу вже там моторесурс тих літаків би був в нуль, да, вибраний, і відповідно літаків би стало в росіян менше.
Ну, принесуть за 100 кілометрів. Ми зробимо так, що буде наша БПЛА. Ну, хай приносять, хай за Урал приносять на Далекий Схід. Ну, це, ви знаєте, коли доводиться відводити свою авіацію від лінії зіткнення, як можна далі, взагалі вважається, що вона має бути, така авіація, знаходитись неподалік, особливо гелікоптери, взагалі не можна, ну, там, за 200 кілометрів від ВІФ, і він вже не прилетить. Ну, в одну сторону прилетить, назад вже не зможе. Не вистачить в нього просто пального. То... Такі літаки, ну, зайве 100-200 кілометрів, ну, це не дрібниця. Це, ми туди можемо достати, далі буде 500-700 кілометрів. Ну, це вже оперативно використовувати ці літаки буде, ну, вкрай важко. Ну, так воно на війні. Ну, от будь-яка перемога така, з таких невеличких перемог складається і загальна перемога. От ми ж, ну, підірвали один там ракетою, підірвали там великий десантний корабель, підірвали підводну лодку, дронами підірвали там ще деякі речі, там біля моста підірвали. Коротше, підірвали, вроді кожна сама по собі. Окремо ця дія не викликала якихось суттєвих змін, а от цілокупність, ну, повернемось до флоту, що вони довелося відводити в Новоросійськ. Тобто так само буде з літаками, доведеться відводити кудись як можна далі. Ну, так це є переваги, які ми досягаємо таким чином. Я думаю, що, ну, далі армію так само хай переводять. Якомога далі, до прикладу, до кордонів з фінами. Чому про них згадав? Тому що Путін взявся сьогодні грозитися фінам. Каже, мовляв, от не було Фінляндії в НАТО і спокійно співіснувала Росія з Фінляндією. А тепер, мовляв, будуть фінам проблеми. Грозиться Путін. Про що він каже? Тепер нам придеться Лінінградський воєнний округ організовувати. Допоможіть мені зрозуміти, чому фіни мають того злякатися? Ну і чи правильно я розумію, що нам це хороша новина, якщо Путін хоча б частину ресурсів, резервів витратить на цей Лінінградський округ, ну, це значить, що поменше або не буде тих військ в Україні. Ну, в тому числі, да. Я ще не помиляюсь, 15 грудня 2021 року Росія висловила ультиматум країнам НАТО про те, що якщо вони будуть розширюватися, вони там будуть робити певні рухи назустріч, ну, тобто, ще це може привести до ескалації, до прямого збройного конфлікту. Це ще до початку повномасштабного. Вони вже попереджали росіяни, казали НАТО, що воно, якщо буде розширятися НАТО ближче до кордонів з Російською Федерацією, то це буде якась червона лінія, і далі росіяни залишають собою право там щось таке робити страшне, ну і так далі. Зараз вони знов починають лякати, хочуть створити Лінінградський військовий округ. Ну, хай створюють. Ну, я не бачу. По-перше, там і до того були війська. Це ж не місто порожнє не було. Військовий округ, ну, навряд чи це буде якесь суттєве посилення безпосередньо військовослужбовцями. Це буде просто перепідпорядковані певні військові частини вже новітньо створеному округу, так званому. Хоча там це ж не є військовий округ, але це буде додатковий штаб, це буде додаткові посади. Але я впевнений, що якусь велику кількість людей вони туди не перетягнуть. Там і так, ну, наскільки я пам'ятаю, там я мав щастя, нещастя, скоріше, колись там навчатися. Коли ще він називався Ленінград, це місто, я знаю, які там частини стоять, де Гатчина, там далі, в Виборському напрямку. Там є, там хай не бреше, там достатня частина військових стоїть. Тому я впевнений, що це просто буде назва. Лінінградський військовий округ, а сили та засоби там вже є. Там багато військових училищ знаходиться, протиповітряної оборони, політичних училищ, морських училищ, там порти є, ну, і так далі. Тобто там це не можна сказати, що там якісь було щось було порожнє, і зараз вони туди напіхають якісь сили та засоби. Тобто Путін традиційно, як завжди, брешить, набрехав із цим. Пане Олексію, якщо можна, да, до наших реалій, до наших планів Валерія Залужного. Чому так вас питаю? Я чудово розумію, що навіть якщо б ви і знали, нічого б ви не сказали щодо цього. Але менше з тим, да, німецьке видання Die Welt пише про те, що Валерій Залужний має плани на 24-й рік. І плани вони такі, що він хоче реалізувати свій задум з тим, щоб піти все-таки в наступ під прикриттям авіації. Мовляв, саме таке він і планував, але Die Welt пише, от політики примусили Залужного піти в атаку в 23-му році, а тепер, отримавши авіацію, він в 24-му реалізує той свій план, як він це все планував собі в своїй голові. Наскільки це можна з цим погодитися, з тим, що німці пишуть про Валерія Залужного і про його плани? Ну, ви знаєте, з приводу
Політики, які політики? Наші чи політики з наших партнерів? Я думаю, що наступ, який анонсувався, що ми маємо, ну, давайте так, ну от як воно так, ну, дуже, не дуже приємно, воно перекручується і втрачається сенс, і з'являється якісь нові сенси. Давайте пригадаємо, коли почався цей рік, то були багато розмов, бо були розмови про те, що нам потрібна така-така зброя, бо ми маємо контратакувати, ми маємо виганяти ворога з нашої території. Ну це ж очевидно. Для того, ну, ми кажемо, завдання цієї війни, що мінімум, мінімальне завдання, це вийти на кордони нашої країни в межах 91-го року, ну, в офіційно визнаних кордонах. Ну, якщо ворог зайняв частину нашої території, як ми можемо вийти, не наступаючи? Ну, вочевидь, ми мали наступати. І весь світ, наші партнери в тому числі, суспільство очікувало, коли ми розпочнемо всі наступальні дії для того, щоб хоч на якихось ділянках вигнати ворога з нашої території. По всіх бойових статутах НАТО починаються наступальні дії по суходолу тільки після того, як досягнуто панування в повітрі. Ми цього не досягли, нам не було чим досягати це панування. Тому і були знову... По великому рахунку наступати було не треба, бо ми не мали панування в повітрі, а без цього, ну, по бойовим статутам країн НАТО, Сполучених Штатів, Британії, Німеччини, Франції, не можна робити наступальних дій. Але очікування було дуже велике у всього світу, що ми мали це робити. Почали робити так, як це робиться, коли ми маємо певну кількість сил та засобів, не маючи панування в повітрі. Запитували, закидали Залужному, що а чому він не використовував тактику там НАТО, наприклад. Ну так, а як використовувати, якщо б тактика НАТО, це перша перевага в повітрі. А якщо немає літаків, то як його використовувати? Тому використовувалася інша тактика. Була атака невеликими групами для того, щоб нести мінімальні втрати, для того, щоб зберегти максимальну кількість техніки, яку нам передають наші партнери. До речі, вони так і не передали всю техніку, про яку вже домовились. Якщо не помиляюсь, сотні чи скільки там було «Леопард» перших, а поставили тільки 30. Тобто, ну, там багато чого вони не доробили. Але все одно почали наступальні дії, примусили росіян стати в глуху оборону. Це було важливо, певні успіхи ми досягли, але не таких, як всі очікували. Ну, не всі, а багато хто очікував. Зараз, але що вдалося, по-перше, ну, показати росіянам в тому числі, що вони не є така непереможна армія, що ми можемо разом з нашими партнерами примушувати їх ставати в глуху оборону, що ми здатні наступати, а і тим більше здатні тримати позиції там, де наступають вони. Наступне, вдалося зберегти дуже багато техніки, яку нам передавали наші партнери. Це важка техніка, сучасна техніка, ці там танки, ну, і так далі. Тобто це можна вважати за успіх. Вдалося зберегти, зараз були сформовані зазвичай новітні бригади, які, ну, мають і досвід бойових дій, військовослужбовці, але це не люди, які знаходились півтора року чи рік безпосередньо на фронті, тобто люди, ну, можна сказати, свіжі. Ну, хай так буде. По-друге, є певне розуміння з накопиченням снарядів, є певне розуміння, як, ну, багато чого вдалося зберегти, багато чого довелося зрозуміти. Зараз, чи планується наступальні дії на наступний рік? Ну, а як воно може не плануватися? У нас ще плани змінилися, ми не збираємося звільняти нашу країну, ми збираємося звільняти. Зараз як це буде відбуватися? Ну, звісно, нам не вистачить сил і засобів для того, щоб атакувати по всій лінії фронту в такій кількості, як, наприклад, це роблять росіяни. Бо такі втрати ми, ну, не збираємося нести, як вони по тисячі людей в день. Це взагалі неприпустимо для наших збройних сил. Тому це буде обраний напрямок. Який напрямок? Ну, швидше за все, це буде південний напрямок. Хоча теж не факт. Цілком можливо, що це буде якісь інші ділянки фронту. Зараз у нас є авіація. У нас, ну, має бути на початку наступного року. У нас багато збереглося техніки, багато чого збереглося і сил та засобів, простіше кажучи. Тому, чи будемо ми атакувати? Ну, по-перше, давайте не забігати далеко вперед. Нам зараз треба будувати фортифікації і витримати наступальні дії, чи це вже контрнаступальні дії Російської Федерації на східному напрямку, можливо, на північному напрямку. Є у нас така можливість не дати їм суттєво просунутись. Ну, тут знов-таки багато чого залежить від наших партнерів, бо люди скаржаться, що якщо ще місяць-два тому був паритет на один постріл ворожий, було наш один постріл, зараз от на один наш постріл 4-5 пострілів росіян. Тобто ми залежні все ж таки від постачання наших партнерів.
Тому, резюмуючи, підтримуємо, тримаємо оборону, будуємо фортифікацію, долучаємо приватні будівельні компанії, які дуже себе непогано рекламують по всіх великих містах. Ну, на гроші, що у них вистачає на рекламу, на білборди. От хай ці гроші спрямують на те, щоб будувати, допомагати нам будувати фортифікації. Ну і після цього, після того, як ми витримаємо ці наступальні дії росіян, звісно, ми можемо вже казати про те, де і як ми будемо планувати наші наступальні дії. Тут начебто таких якихось чогось дуже такого конспірологічного чи якогось незрозумілого немає. Ще простіше резюмуючи, поки ворог контрнаступає, ми будемо тримати оборону. І коли буде весна, вже буде сухий ґрунт, по якому можна їздити з важкою технікою, ми включимо наші резерви і будемо вже наступати і звільняти нашу територію. Скільки нам вдасться, це залежить не стільки від тактики, бо вона сучасна, там зауважень до нашого генерального штабу немає, не стільки від мужності наших військовослужбовців, скільки від того, яка в нас буде техніка і в якої кількості. Тобто сили в нас є, але тут треба, я впевнений, що до кінця ж року мають прийняти закон про мобілізацію, де буде точно розставлені всі крапки над і, що як, хто, які права має, як ми будемо мобілізувати людей для війни. Тобто це сили. А засоби, це багато чого залежить від наших партнерів. Пане Олексію, по зброї від союзників, допоможіть розібратися, там окрім тих от F-16, на які ми дуже розраховуємо, Україна просить собі також F-18, а також гелікоптери Black Hawk і Apache. От з ними допоможіть зрозуміти, чому F-18, чому якась інша номенклатура з'явилася, здавалося би, да, треба було би більшої кількості F-16 просити, але ми просимо собі саме F-16, і оці Apache і Black Hawk, от чим вони допоможуть нам на полі бою? F-18 Eagle – це дуже непоганий винищувач. Це не така літаюча платформа, як F-16. Це, ну, я думаю, що це для боротьби з російськими кабами, для боротьби з російськими літаками. Це легендарний літак, F-18 взагалі. Я не розумію, чому ми одразу не почали розмову з Іглов, чому не з F-18, а чому ми зупинилися на F-16, на Гадюки. Тобто, не знаю, добре, що відмовилися в F-15 одразу, бо це теж саме F-16, тільки з двома движками. Ну, скільки, F-18 теж не нова машина, але мені здається, що він точно, що не гірше, як винищувач, він точно, що не гірше, ніж F-16. Ну, може, F-16, тому що все ж таки це багатофункціональний літак. З приводу гелікоптерів, вони вкрай потрібні. Вони при безпосередньо бою, контактному бою, на лінії зіткнення, то гелікоптери, вони Black Hawk, Іракес, Коп, багато, які там є, дуже велика номенклатура бойових гелікоптерів у наших партнерів у Сполучених Штатах, і от вони безпосередньо на лінії зіткнення, на лінії фронту, вони більш корисні, ніж літаки. Вони можуть, підскок, швидка атака, вони можуть сідати. Ну, до того ж, я думаю, що тут треба нагадати нашим партнерам, особливо американцям, про те, що ці гелікоптери, якими вони дуже пишаються, і вони багато чого вирішили в різних війнах, де приймали участь країни НАТО, і особливо Сполучені Штати, і В'єтнамська війна, і Корейська війна, і інші війни, і війна Саддама Хусейна проти Саддама Хусейна в Кувейті. Гелікоптери дуже важливу роль грали, але вони пам'ятають, що це зробив наш співвітчизники Яна Сікорський, і вони такі називають Сі-Кобри, Сі-Ракес. Вони чому він каже, що вони правильно називаються там Сі-Кобри, Сі-Ракес, а не просто Кобри і Ракес. Нехай не скромнішують. Тому вони нам, простіше кажучи, винні за це. І от знак подяки могли б передати нам пару сотень таких гелікоптерів.
Будемо сподіватися. Пане Олексію, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, за ваші відповіді, за ваші пояснення. Олексій Гетьман, військовий експерт, був на зв'язку зі студією 24. 17.44 маємо на годиннику, неділя 17 грудня, 662-й день повномасштабного російського вторгнення. І до резонансної теми, до теми мобілізації, про посилення мобілізації, як воно все буде, кого саме зачепить, які мажорські лазівки зараз будуть закривати, але також про строковиків і про мобілізацію також вам все зараз розкажу. Отже, маємо ми на тепер, направду, критичну ситуацію з браком людського ресурсу в армії. Ну і самі армійці, вони жаліються, що всі ті, хто другий рік воюють, вони потребують тепер відпочинку, вони потребують відпусток, ротацій, вони потребують демобілізації тощо. Але нічого з того вони не мають. Чому так? Бо їх банально немає ким замінити. Немає на тепер достатньої кількості підготовлених резервів, щоб міняти бійців на лінії фронту. Тих, яким потрібен і відпочинок у відпустці, і банальна можливість просто виспатися. Дуже багато хто скаржиться, що тижнями на лінії фронту вони сплять лише по кілька годин. Ну і від того мають вони колосальну втому, від того їхня ефективність на тому полі бою зараз мінімальна. І от щоб це нагальне питання вирішити, державі тепер от потрібні свіжі людські резерви. А з цим в держави проблема, бо добровольців, будемо чесними, вже немає. Усі, хто мав сили, хто мав бажання, ті давним-давно вже в війську. Але, знову ж таки, будемо чесними і об'єктивними, і примус до українців бути мобілізованими, він також не спрацьовує. Нинішні ТЦК показали себе вкрай неефективними. Дивіться, от вони влаштовують рейди по ресторанах і по спортзалах. Але це все на правду. От будемо чесними, будемо об'єктивними. Показушна і разова історія. Поясню, про що я. Дивіться, по-перше, якщо сьогодні ТЦКшники приходять в той спортзал, то вже завтра в тому спортзалі взагалі нікого не буде. Тому знову йти туди ТЦКшникам немає сенсу. Тому і кажу, що це разова історія. По-друге, по ресторанах, по там, я не знаю, лижних курортах засідають ті мажори, хто скористався чисельними лазівками в законодавстві і хто має абсолютно законну від армії відстрочку. Вони всі або студенти, або за хворим інвалідом вони доглядають, або банально скупленим білим квитком. Тому, знаєте, оті всі відео, де ТЦКшники з рейдом приходять в ресторан чи спортзал, ви, якщо уважніше ті відео передивитеся, то побачите, що ніхто там, особливо з тих мажорів, взагалі не метушиться. Вони продовжують собі спокійно біцуху качати чи салат з омарів їсти. Вони абсолютно спокійні, бо в кишені мають цілком законний документ, який їх від тих ТЦКшників захищає. І от якраз метушаться на тих відео офіціанти, фітнес-тренери, ну тобто метушиться обслуговуючий персонал цих закладів, ну бо вони, на відміну від клієнтів-мажорів, такого захисту собі від ТЦК не мають. І тому саме їм ті повістки ТЦКшники на тих відео і виписують. Не мажорам, як ми собі думаємо, коли тішимося з тих відео, а офіціантам ті повістки виписують. І от тоді скажіть мені, чи ефективна тоді така робота ТЦК? Ну, погодьтеся, точно ні. Бо навіть якщо офіціанти і фітнес-тренери будуть мобілізованими, ну, то ті ресторани, ті спортзали, вони швидко знайдуть собі інших, або ж замінять їх жінками. Тому тим мажорам з законно купленими відстрочками – ну, все одно буде їм куди приходити, щоб покачати біцуху, щоб поїсти салат з омарів тощо. Утім, держава от нині, до кінця цього року, хоче кардинально все це змінити. Держава хоче змінити правила гри. Хоче на законодавчому рівні позакривати ті всі лазівки, якими нині мажори на цілком законних підставах користуються. Про що я? Я про ініціативи, описані Мар'яною Безуглою, народною депутаткою від «Слуги народу», яка дуже активна в своєму Фейсбуці, і там вона поділилася тими напрацюваннями, що зараз народні депутати мають, і які вони можуть незабаром затвердити, щоб посилити в Україні мобілізацію. І ще раз, ви по-різному можете ставитися от конкретно до персони Мар'яни Безуглої. Але ж від неї фактично маємо зараз витік інформації, що допомагає нам з вами зрозуміти, які у влади плани по цій от новій, назвемо її так, хвилі мобілізації. Тому давайте буду ті ініціативи, описані Мар'яною Безуглою, зараз вам переказувати, ну і коротко дозволю собі їх прокоментувати. Розглядається пропозиція забрати бронювання в депутатів. Але не в нинішніх, а в колишніх.
І знаєте, чесно кажучи, я сам того навіть і не знав, але виявляється, всі ті, хто колись нам були народними депутатами, то вони, виявляється, і дотепер мають захист від мобілізації. Напевно, що такі, бачите, вони цінні Україні за той свій колишній минулий вклад із законотворчою діяльністю, що от таку пільгу вони тепер мають. Ну і, звісно, це зараз був сарказм від мене про їхній вагомий вклад, але тепер таку от пільгу в них планують забрати. Як на мене, непогана ідея. Ну, а щодо того, що і в чинних нардепів є ця от бронь від армії, і щодо цих усіх закликів, які я буваю чую, усю Верховну Раду на фронт зараз відправити. Дивіться, це абсолютно популістський заклик, він абсолютно неефективний. І от якщо ви таким, до прикладу, хочете депутатів покарати, то це не спрацює. Тому що парламент в державі, він все одно має працювати. Він забезпечує функціонування держави, без нього неможливо обійтися. І от навіть якщо усіх тих нинішніх депутатів на фронт відправити, то замість них держава просто миттєво набере нових. Прийдуть наступні по партійному списку, і все одно Верховна Рада, вона буде заново сформована, адже вона державі потрібна. Тому якщо чуєте оці заклики всіх депутатів на фронт, знаєте, це кричить таке популіст, який не знає, не розуміє, не хоче знати, як держава функціонує. Йдемо далі. Ініціатива щодо мобілізації не тільки чоловіків, але і жінок. В чому ідея? Щоб і жінки віком від 25 до 60 років також були військово зобов'язані. Також вони отримували повістки і йшли в армію. Єдине що, точно не штурмовиками на фронт, а на тилові посади. В такий спосіб ці жінки можуть замінити тих от чоловіків, які нині пригрілися на тих от теплих посадах по тилах. Ну і тоді цей ресурс цих чоловіків, він цей ресурс вивільниться, і їх можна буде на фронт відправляти. Бо замість них в армію прийдуть жінки. Ну і повертаючись до відосиків з ресторанів, куди приходять ТЦКшники, ви, напевно, точно бачили, що ті всі жіночки, які там от в той момент коктейлі, кальяни потягують, вони абсолютно розслаблено себе почувають, вони дозволяють собі хамити ТЦКшникам. Ну, бо вони знають, що то не за ними прийшли. А от якщо ж мобілізацію жінок ухвалять, то цим от фіфам, ну, пробачте, назву їх так, цим фіфам, так само доведеться тоді метушитися, адже це тоді і по їхній душі ті воєнкоми будуть до ресторанів приходити. Тепер щодо лазівки, яку активно нині використовують ті, хто хоче на законних підставах від мобілізації відкосити. Йдеться про здобуття вищої освіти. І нині всі студенти мають таку бронь. Цим і скористалися ті мажори, які раптом зажадали собі другу вищу освіту в умовному університеті Поплавського здобувати. Кажу умовному, коли про Поплавську. Все виявилося тут дуже елементарно. Ти йдеш там на платне навчання, офіційно заносиш в касу вишу 20-30 тисяч гривень і отримуєш собі за це студентський квиток. На жодні навчання, звісно, ти не ходиш. Через рік тебе відраховують. Але ж цілий рік ти ТЦКшникам той свій студентський показуєш і до тебе жодних питань, тобі жодних повісток. Ну, а за рік знову до того умовного Поплавського приходиш, але вже на інший факультет. От, мовляв, рік тому помилився з вибором, коли думав, що хочеш бути бухгалтером, тепер душа горить вчити філософію. От так це нині працює, але Верховна Рада хоче цю лазівку тепер закрити. Тепер от бронь від армії буде лише тим студентам, хто здобуває свою першу вищу освіту. Ну, а не так, що ти 20 років тому виш закінчив, а тепер вирішив ще й в магістратуру піти. Звісно, не для того, щоб науку просувати в Україні, а лише, щоб мати цю от бронь від армії. Ну і вікові обмеження з цією студентською відстрочкою хочуть запровадити. Лише до 30 років можна вчитися і бронь мати. Після 30 можеш і далі собі, звісно, вчитися, але вже на загальних умовах і можеш отримати ту повістку. Ну і призовний вік хочуть таки зменшити. Якщо хто не знав, в нас дотепер до 27 років не мобілізовують. Тобто, знову ж таки, коли ви обурюєтеся відосиками, де повний тренажерний зал молодих людей, чи повний танцпол на дискотеці, то це точно не всі там ухилянти. Це от та молодь, яку в армію і не можуть узяти. Тому, знаєте, ТЦКшники от скільки завгодно можуть влаштовувати рейди по дискотеках, але може так статися, що їм там взагалі нікому буде повістку виписувати. Бо всі там будуть саме у віці до 27. Саме тому нині хочуть цей вік все-таки знизити до 25 років. Ну і порахували, що це дасть можливість десь іще приблизно 150 тисяч українців теоретично додатково все-таки мобілізувати. Йдемо далі.
з ініціатив Мар'яни Безуглої ще забрати громадянство в тих українців, хто за кордоном від мобілізації переховується. Мовляв, треба дати їм час на повернення, якщо ж проігнорують, ну то тоді в них паспорт українця відбирати. Тут одразу скажу, ідея погана, вона не спрацює. Не буду говорити зараз, що такі українці мають громадянство за правом народження, і що позбавляти їх такого права – це з юридичної точки зору абсолютне беззаконня. Мова тут про інше. Що ті українці, хто втік за кордон, ну, бо мав страхи перед мобілізацією, вони вже тоді наплювали на те своє громадянство, за яким вони взагалі-то зобов'язані були ставати на захист батьківщини. І ті, хто втік від цього зобов'язання за кордон, вони таким своїм вчинком вже показали, що і на державу, і на громадянство їм взагалі байдуже. Тому грозити їм тепер, що їх громадянство зараз позбавлять, ну це порожні погрози, які просто не спрацюють. Дивіться, страх перед мобілізацією, страх перед армією, страх перед війною погнав цих українців за кордон. Вони давали хабарі, вони блукали в горах, вони перепливали річки, щоб втекти. Їх в цьому їхній страх підганяв. Ну і він же нікуди не подівся. Тому цей самий страх примусить їх в тій ситій, спокійній, безпечній Європі і далі лишатися. Чим би там українська держава їм не грозилася. Страх перед державою нині в таких менший, аніж страх потрапити на війну. Тому державі ну просто немає чим їх лякати. Вони не бояться втратити український паспорт, бо вони його і не цінують вже. Але ще держава грозиться тепер от забирати у втікачів бізнеси і нерухомість. Є така ініціатива, пише про це таки Мар'яна Безугла в своєму Фейсбуці. Ну, чесно кажучи, мені ця ідея спочатку навіть сподобалася. Я собі вже в голові намалював картину, де під прицілом телекамер воєнкоми виписують повістки умовному, знову ж таки кажу, умовному Ренату Ахметову. І той, щоб залишки тих своїх статків не втратити, щоб країна це все в нього не забрала, прожогом повертається на батьківщину, проходить ВЛК, проходить навчання на полігоні і йде тоді він служити. Ну і звісно, я не вірю, що він опиниться в окопі, але знаєте, я подумав, ну принаймні від його появи в військовій частині та військова частина миттєво від невідомого благодійника отримає все, що їй треба для ефективного ведення війни. Дрони, тепловізори, джипи, все це з'явиться, все, що треба, щоб окремо узяти цього благодійника командири берегли гледіли, адже від нього в тилу частини більше було би користі, якщо він усю ту допомогу для частини організовує. Але отак я собі намріяв, отак я все собі в голові намалював, але поспілкувався з експертами, і ті кажуть, не спрацює. Вони розвіяли мої фантазії, кажуть, ті всі багатії, вони направду мають реальну свою армію юристів, які захистять втікачів-багатіїв від зазіхань української держави. Ба більше, оскільки ми з вами йдемо в Європу, де приватна власність абсолютно священна, то нічого з цією ініціативою забирати у втікачів за кордон майно в нас не вийде. Бо це беззаконня. І Європа нам точно тоді відмовить у членстві, якщо ми почнемо таке робити. Тому держава на подібне і не наважиться. А значить, ці всі ініціативи карати втікачів позбавленням громадянства чи бізнеса – це все не більше, ніж популізм. Воно дійсно знаходить відгук серед обурених українців, хто воює і хто останні копійки на армію віддає. Але на рівні держави ніхто цього робити все-таки не буде. І ще цікаво, у більш жорсткому, так би мовити, цьому законі про мобілізацію хочуть забирати бронь в правоохоронців. Тобто в поліцейських, у пенітенціарної служби тощо, це ті, хто по тюрмах працює. Забирати бронь хочуть і в співробітників Бюро економічної безпеки. Ну, про яких кажуть, напевно, все-таки безпідставно, що вони з автоматами кошмарять бізнес. Але бачите, тут от про СБУ мова не йде, що подібну бронь в СБУшників будуть забирати. Ну і від себе скажу, от з хорошого в цій ініціативі забрати бронь в правоохоронців, що поліцейські дійсно мають вже навички володіння зброєю, вони знають, що таке статут, що таке підпорядкування наказу. Ну а з поганого, а що тоді зі злочинністю буде на мирних територіях, якщо більшість поліцейських тепер підуть у військо? Питання тут риторичне, як то кажуть. Також хочуть скасувати строкову службу. А усіх тих строковиків, хто вже котрий рік поспіль з армії не відпускають, то їх усіх все-таки розпустять по домівках, ну, як мінімум півроку, або ж до досягнення 25-річного віку, вони матимуть собі відпочинок, допоки і їм вже не почнуть ті повістки приходити. Ну і фінальний акорд. Право на демобілізацію з армії матимуть ті, хто 3 роки в армії відслужив, тобто 36 місяців поспіль.
Тобто, якщо людина пішла добровольцем 24 лютого 2022 року, то 24 лютого 2025 року вона матиме собі право демобілізуватися і повернутися до цивільного життя. Бачите, не кажу повернутися до мирного життя, ну бо не факт, що і в 25-му році ми той мир собі матимемо. Але ж до цивільного життя матимуть право повернутися ті, хто 3 роки відслужив. Ну а ті, хто у війську 2 роки, ті матимуть право на 3-місячну нерозривну відпустку. На 90 днів можна буде влаштувати собі таку вакацію. Єдине що, на ці 3 місяці тоді продовжиться загальний цей термін служби, і демобілізуватися можна буде вже не через 36 місяців, а через 39. Ну або ж можна відпустку цю не брати і піти на дембіль рівно через 3 роки. Такі от ініціативи на тепер ми маємо від наших законотворців. Ці ініціативи, вони офіційно не підтверджені в тому плані, що немає проєкту закону, який ми можемо прочитати на сайті Верховної Ради і сказати, от таке вони планують. Є припущення, є витік інформації від народної депутатки Мар'яни Безуглої. Головні моменти я вам переказав. Але сама ж народна депутатка пише, що це все іще в процесі обговорення, що в сесійній залі, в кулуарах Верховної Ради депутати все те іще обговорюють. До якого результату прийдуть, в якому саме форматі по тих от всіх пунктах вони те все проголосують. На тепер зі 100% впевненістю стверджувати не можна, але, знову ж таки, головні аспекти я вам переказав, чекаємо більшої інформації, чекаємо, що до нового року депутати з цим напрацюють. Рівно 18 на годиннику, підемо на коротеньку інформаційну паузу, потім повернемося, продовжимо. Будь ласка, не перемикайте, залишайтеся з 24-м. Принагідно нагадую, все буде Україна.